Да-да, проходим туда. Проходим. Війна, чи здається вам, що зараз небезпечніше, ніж будь-який інший час? Така ж ситуація на протязі 8 років. 50 навіть. Що? А що це за звук? Це ведуть вагонці паратісти по нашим позиціям. Ну, розумію, що треба захищати свою Україну. Як для вас та сьогоднішня ситуація? Я понял. В даний момент, так, це більш інформаційна війна, потужніша інформаційна війна, які Росія використовує всі методи, всі способи, які тільки є, щоб тільки заставити Україну піти на їхні умови. Ми не можемо не реагувати на ті загрози, які виходять від того угруповання російських військ, які зосереджені на півночі і на території Білорусі. Тому, звичайно, ми проводимо навчання на полігонах, які розташовані на цих напрямках, от, з метою забезпечення готовності наших військ. Посилена розвідка всіх видів. По ситуації на кордоні ми дійсно бачимо концентрацію військ особового складу та техніки, але станом прямо на сьогодні ударні групи не формуються. Очевидно, єдиний спосіб стримування – це озброєння України. Наші прохання ми вже озвучили не один раз. Нам потрібна допомога, серйозна допомога. І це не питання джавеліна та козирка. Нам потрібна сильна протиповітряна оборона, тому що перше, що переважає Російська Федерація, це засоби авіаційні, засоби ракетних систем.